Так, діти щасливі, вчителі теж. Значить, я прибув в потрібний час. Привіт, це знову я, Хелпі, твій бро в просторово-часовому континуумі. Сьогодні ми перемістилися у майбутнє, щоб оцінити, як працює реформа освіти. В цьому часі існує трирівнева система освіти. Діти з 1 по 4 клас навчаються в школах, з 5 по 9 – у гімназіях, а старшокласник з 10 по 12 навчаються в ліцеях. Завдяки системі 3 рівнів учні не перенавантажують себе предметами, які їм не потрібні, а вивчають тільки ті, що стануть у нагоді при вступі до вишу. А якщо учень вступає до профільного ліцею, то вже після його закінчення зможе знайти собі роботу. А що важливо при виборі школи? Правильно, її розташування. Саме тому кожна ОТГ забезпечує транспорт для кожного учня до школи і назад. Подобається таке майбутнє? Це не так далеко, адже реформа освіти вже почалась. Повернемося в нашу реальність і будемо спостерігати.